Щодня відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок замивають співи платівок. І якщо все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбота зла. А знову чаруєм ці часи епох, щоб доля